Сьогодні у програмі «Факт». Інспекція об'єктів реконструкції, чи всі роботи в Чернігові йдуть за графіком. Візит посла Австралії, що нового дізналися чернігівські школярі від іноземної гості. Сплачуємо за проїзд по-новому, як працюють валідатори та де їх розміщатимуть. Домашнє насилля, скільки звернень надійшло до поліції за півроку. Під час інспекції об'єктів реконструкції Чернігова, які фінансуються з міського бюджету, міський голова Владислава Трошенко побував, зокрема, на вулиці Героїв Чорнобиля. Тут, на ділянці від проспекту Миру до вулиці Київської, тривають масштабні роботи по заміні старих каналізаційних та водопровідних труб, а також залізобетонного каналізаційного колектору. Так, старі труби каналізації, які знаходились у передаварійному стані, замінюють на сучасні – двошарові із пластику. Загальна вартість реконструкції становити більше 70 мільйонів гривень. Є суперечності фактично між трьома організаціями. В обсязі там одна організація повинна, так проєкт зроблений, а потім 10 разів перероблений, що одна організація повинна робити роботи, за які платить інша, а потім інша робить ці роботи, яка платить друга. Зокрема, це «Укртрансбуд інженіринг», не можуть поділити шляхобудівним управлінням на сьогоднішній день певні обсяги робіт. За результатами інспекції, міська влада зробила організаційні висновки та змінила керівництво цього об'єкту. Сюди будуть направлені фахівці з центрального офісу підрядної організації. Владислава Трошенко висловив сподівання, що роботи завершать вчасно. Ситуація не є ще, поки що не є загрозливою, і ми будемо намагатися. Нас довужить всі той графік, який у нас закладений на цей рік. Роботи двохрічні. Сподіваюся, що ми, скажімо, нас доженемо трошки втрачений час. Нагадаємо, роботи на вулиці Героїв Чорнобиля стартували в червні цього року. Після заміни підземних комунікацій тут покладуть асфальтове покриття. Згідно з планом, реконструкцію мають завершити до початку вересня. У Чернігівській школі номер 1 це 15 серпня, унікальний день. Тут чекають на приїзд посла Австралії Меліси Орурк. Її запросили на спілкування з учасниками мовного табору, який працює у школі. Завдяки організації GoCamp, яка саме і займається організацією безкоштовних мовних таборів по всій Україні і залученню до роботи волонтерів, носіїв мови з усього світу. В нашому випадку в червні місяці у нас працював волонтер носій мови французької. В таборі діти могли працювати з людиною, для якої французька мова – рідна мова, це набагато важливіше. Ну і в рамках цього проєкту сьогодні до нас має завітати ось така особлива гостя. Сам мовний табір працював тільки в червні, але задля такої події його учасників зібрали знову. Все ж таки не кожен день випадає нагода поспілкуватися з носієм мови такого рівня. Це цікавий досвід і цікаво дізнатись думку людини з іншої країни про деякі проблеми в нашому світі. Також це людина такого рівня, що досить цікаво з нею поспілкуватися, дізнатися про її життя. Хотіла запитати, як їй взагалі у нашій країні працюється, як вона сюди приїхала, як вона тут почуває себе. Спілкування з чернігівськими школярами посол розпочала з розповіді про свою батьківщину, аби розширити їхній кругозір за межі кенгуру та сіднейської опери. Є кілька речей, винайдених в Австралії, які ми використовуєтесь кожен день. Є якісь ідеї? Wi-Fi. Так, Wi-Fi було винайдено в Австралії. Так, для людей, які мають проблеми зі слухом, існують кохле-арні-імпланти. Їх також винайшли в Австралії. І ще одна побутова річ, яка стоїть у вас на кухні – холодильник. Старшокласники школи номер 1 дізналися не лише про географію, клімат і фауну Австралії, а й про незвичайні традиції. Наприклад, Різдво там святкують на пляжі, бо на вулиці плюс 30. А також про деякі нюанси роботи посла.
Я б хотіла частіше вибиратися з офісу і відвідувати різні куточки України. Але реальність є такою, що в тебе є обов'язки і робота в офісі. Тому ти не можеш постійно бути в роз'їздах. Але це моє призначення набагато спокійніше за попереднє у Москві, де я була заступницею посла. Там у нашу сферу відповідальності потрапляли ще 8 країн. Окрім Росії, це були 5 країн Центральної Азії – Молдова, Білорусь та Вірменія. До речі, у Чернігові Меліса Орурк не вперше. До нашого міста вона також приїжджала у січні. І оскільки працювати послом в Україні їй ще більше року, можна сподіватися, що австралійська гостя ще сюди завітає. Від учора у чернігівських тролейбусах запрацювали перші стаціонарні валідатори. Тепер пасажири можуть оплатити проїзд і отримати квиток самостійно, прикладаючи картку до валідатора. Станом на сьогодні вже встановлено 2 стаціонарні валідатори у тролейбуси «Барвінок» номер 510 та 487. А загалом буде встановлено цьогоріч 10 валідаторів. Вони наявні, вони вже у Чернігівському тролейбусному управлінні. Всі ці валідатори будуть встановлюватися на тролейбуси «Барвінок», тобто на нові сучасні тролейбуси. А 6 із цих тролейбусів – це остання цьогорічна закупівля, і 4 – це з попередніх років. Для більшості чернігівців сучасні технології до вподоби. Дізнаються, поки це дещо незвично. Дуже часто користуюся тролейбусом, тому я не користувалася і цю картку не купувала. Якщо у нас такі вже тролейбуси зручні зробили, думаю, люди будуть купувати. Користувалася, це зручно, просто люди ще не звикли до цього. Не звикли до карток, не звикли до валідаторів. Це в Європі це є, в нас має це бути. Підходиш, тобі не треба шукати кондуктора, ти знаєш, де він стоїть, ти заходиш на ці двері. Ну, я сьогодні вперше користувалася, мені сподобалось. Це поки що експериментальна експлуатація. Коли забитий тролейбус, вони взагалі не хочуть підходити. І от дівчина, жінка, то зараз я кажу, підходіть, оплачуйте. А у вас не можна? Можна. На маршрутах цих тролейбусів працюватимуть кондуктори, які будуть показувати, як користуватися валідатором. Це значно полегшить працю водія. До нього будуть йти пасажири вже тільки з готівкою, а ті, хто має будь-яку картку чи банківську картку, або не всі пристрій, зможуть самостійно сплатити свій проїзд. Тому можу попередити пасажирів, що якщо тролейбус працює без кондуктора, шанс зустрітися з контролерами там набагато вище. Тому радимо всім оплачувати свій проїзд. Тепер оплачувати проїзд можна як транспортною, так і банківською карткою або телефоном через систему NFC. Сім'ї загиблих учасників російсько-української війни отримуватимуть компенсацію з міського бюджету за виготовлення та встановлення надмогильних споруд, навіть в тому випадку, якщо ховатимуть полеглих не на Яцево, а на інших міських чи приміських кладовищах. Таке рішення ухвалив у середу виконком міської ради, але його ще треба затвердити на сесії. Також виконавчий комітет погодив перелік сімей, яким буде надано таку компенсацію. На даний момент їх 8. Кожна з них отримує 20 тисяч гривень. Чернігівщина посідає 7-е місце за рівнем захворюваності на кір. За даними обласного лабораторного центру МОЗ України, лише упродовж останнього тижня в регіоні на цю хворобу занедужало 4 людей – 3 дорослих і 1 дитина. Загалом з початку року в області зареєстровано понад 650 подібних випадків підозри – 235 у дітей. Медики закликають громадян вакцинувати себе і своїх дітей згідно з календарем щеплень. Діти, у яких будуть відсутні щеплення від кору, згідно з чинним законодавством до навчальних закладів допускати не будуть. Заняття для них проводитимуться дистанційно, за відповідними заявами батьків. Ліків від кору немає, наголошують фахівці. Єдиний вихід – уберегтися від захворювання, що може завершитися летально – вчасно зробити щеплення. За останні півроку на Чернігівщині зареєстровано майже 1500 звернень щодо фактів домашнього насильства. 96% від жінок. Такі дані оприлюднило управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в області. У порівнянні з минулим роком кількість звернень зменшилася на 11%. Але реальні цифри набагато більші, кажуть фахівці. Домашнє насильство, його ж економічне, воно фізичне і сексуальне, тобто їх вже 4 види домашнього насильства. Як правило,
економічне, завжди жінка звертає. У нас економічне воно є, але не завжди постраждала особа знає, що це економічне. Да? Тому що заборона там не виплата якихось коштів, або заборона там, я тобі там не куплю речі, але ти там і там харчуюся погодинно, це вже буде економічне насильство. Мова йде не лише про адміністративну та кримінальну відповідальність, а й застосування спеціальних заходів протидії домашньому насильству. Приміром, якщо поліцейський приїхав на виклик з приводу домашньої бійки, він має право виписати терміновий заборонний припис, в рамках якого кривднику забороняється спілкуватися та проживати з жертвою насильства строком до 10 діб. На сьогодні в області винесено 62 таких приписи, 6 з них на жінок. То не завжди, коли виїжджаєш на місце події, да, вони посварились, але бачимо, що жінку побили, да, вона побита. Вона каже, ні, я вже там впала, там у нас все добре, все добре, добре. Але працівник поліції знає, да, спілкуєшся з сусідами, взявши характеристику там, сільської ради, тому що, як правило, вони завжди, ну, якщо вони б'ються завжди. Це як явище постійне, то він на свій розсуд має право виносити терміновий заборонений припис. Незалежно від того, помирились вони, не помирились, є заява постраждалої особи чи нема заяви постраждалої особи. Тобто він сам оцінює оцінку ризика. У випадку реєстрації рецидиву кривдника можуть відправити на профілактичний облік. Для постраждалих від домашнього насильства в Чернігові працює система безоплатної правової допомоги за адресою проспект Миру, 49А. Вчинення відносно особи домашнього насильства, така особа має право отримати державного захисника, адвоката на безоплатній основі, який буде представляти інтереси відповідно в органах влади, в правоохоронних органах і в судових органах. За 7 місяців цього року зареєстровано більше 1120 заяв та повідомлень про вчинені правопорушення, пов'язані з домашнім насильством. З них 30 подані дітьми, 45 чоловіками, 1046 жінками. П'ятнадцятого серпня у художньому музеї імені Григорія Галагана до 200-річчя від дня народження цього видатного громадського діяча, українофіла, мецената презентували виставку. Її назвали «Веро Бене Белло», що з латини перекладається як «Істина, благо, краса». Експонати виставки – аркуші з альбому репродукційної гравюри італійських майстрів 18-19 століття. Частина цих аркушів, кажуть співробітники музею, належала Григорію Галагану. Це, перш за все, альбом під назвою «Станци Рафаеля у Ватикані». Станци – це кімнати, які вирішив облаштувати Папа Римський для того, щоб там проживати і там проводити свою діяльність. Із 1507 по 1514 рік Рафаель розписував ці кімнати. Репродукції розпису зберігались, зокрема, в Ермітажі, який Григорій Галаган відвідував в юності. Тоді ж його зацікавив образотворчим мистецтвом Федір Чижов, викладач математики в університеті. Після закінчення університету у 1843 році він вслід за Федором Чижовим їде у Рим. Його враженням не було меж, він описував Рим як незвичайну красу, краса, яка міститься в різноманітті, в різнобарвності. І його дуже вразили художники, які ходили Римом, як він пише, в рафаелівських облаченнях. Із 13 аркушів альбому до нашого часу збереглось 12. Окрім творів Рафаеля, на виставці представлена репродукційна графіка творів Леонардо да Вінчі, П'єтро Перуджино та інших митців. В Україні полюбляють ігри з м'ячем. Так само і в Мексиці. Там відроджують традицію мезоамериканської гри з м'ячем, щоправда, використовують сучасну її версію. Деталі у нашій рубриці «Факт. Міжнародні новини». Лунає бій барабана, звучить музика і починається незвичайна гра. Чоловіки відбивають стегном важкий м'яч, який важить майже 3 кілограми. Так розважалися індіанці до Колумбової Америки. А тепер у Мехіко побудували перший майданчик для цієї традиційної гри. Так ми можемо передати давні знання молодим поколінням. Їм не вистачає духовних цінностей, того серця, яке в нас було раніше. Маю на увазі наші взаємини з матір'ю природою, рослинами, тваринами і повагу до шановної матері землі.
зараз використовують сучасну версію мезоамериканської гри з м'ячем, яка називається «Улама». Але матчі, як і раніше, супроводжуються ритуалами і музикою. Майданчик теж побудовано за стародавніми правилами – у напрямку зі сходу на захід, повторюючи рух сонця. М'ячі зроблено з каучуку. Жіночі команди грають такими вагою 2 кілограми 400 грамів. Для дітей є 1,5 кілограмові. Щоби користуватися цим інвентарем, треба бути дуже витривалим. Абсолютно точно, це боляче. Я забила стегно, мала чорні синці, які потім стали синьо-зеленими. Але це зовсім не важливо, коли тобі щось подобається. Це доволі складно. Потрібно відпрацьовувати техніку, чимало тренуватися. Треба багато терпіння, а також стійкість, бо м'яч дуже важкий. Перші місяці дуже боляче. Майданчик працює в будні дні. Щовечора сюди приходять десятки шанувальників цієї традиційної індіанської гри. П'ятнадцятого серпня у Чернігові під час інспекції об'єктів реконструкції міський голова Владислав Трошенко побував, зокрема, на вулиці Героїв Чорнобиля. Тут міняють водопровідні та каналізаційні труби. Нещодавно підрядник попросив міську раду подовжити термін виконання робіт. Ситуація не є ще, поки що не є загрозливою, і ми будемо намагатися. Нас довужить всі той графік, який у нас закладений на цей рік. Посол Австралії Меліса Орурк завітала у четвер до школи номер 1 для спілкування зі старшокласниками, учасниками мовного табору. Школярі дізналися чимало нового про географію, фауну та традиції цієї країни, а також про деякі нюанси роботи посла. Є кілька речей, винайдених в Австралії, якими ви користуєтесь кожен день. Є якісь ідеї? Wi-Fi. Так, Wi-Fi було винайдено в Австралії. У чернігівських тролейбусах запрацювали перші стаціонарні валідатори. Тепер пасажири можуть оплатити проїзд і отримати квиток за допомогою транспортної або банківської картки. Користувалося це зручно, просто люди ще не звикли до цього. Не звикли до карток, не звикли до валідаторів. Це в Європі це є, в нас має це бути. 200-річчя від дня народження Григорія Галагана відзначив Чернігівський обласний художній музей, названий іменем цього відомого громадського діяча. До річниці організували виставку витворів мистецтва, що належали Галагану. Після закінчення університету у 1843 році він вслід за Федором Чижовим їде у Рим. Його враженням не було меж, він описував Рим як незвичайну красу, краса, яка міститься в різноманітті, в різнобарвності.